100 бетбоксів для кажанів розмістили на вежах храмів Закарпаття. Встановлювали будинки для рукокрилих в межах проєкту транскордонного співробітництва. Загалом на Закарпатті живуть 24 види кажанів. 11 з них мешкають саме на горищах храмів. Аби сприяти їхньому розмноженню та збільшенню життєвого простору, бетбокси встановили саме тут. На горищах, де живуть кажани, ми проводимо також дослідження. Оцей прилад даталогер, він вимірює мікроклімат горища, так, температуру, вологість, інші параметри, які науковці записують, і потім на основі них роблять певні висновки про життя кажанів. А тут трошки далі, от якраз видно бетбокс. Ми їх встановлюємо так, щоб кажани, якщо поселяться, щоб можна було легко за ними чистити, поставити піддон. Починаючи з вересня, кажани відлітають з горищ та шукають собі місце, де перезимувати. В основному це підвали та печери. Однак є й рідкісні види, які відлітають в теплі краї. Одну таку перелітну колонію зафіксували в селі Холмці. Найбільш поширений вухань, найбільше ми його і зустрічали справді на церквах. Більш рідкісні – це нічниці, великі нічниці. Так? Найбільш рідкісні – це підковики. Вони регулюють баланс, екологічний баланс у природі. Наприклад, якщо комах розмножується дуже багато, так? То й кажанів розмножується більше, бо вони їх поїдають. Це комарі, це можуть бути виноградні метелики, які шкодять сільському господарству, інші жуки деякі теж, якби, для людини вони шкідливі, у природі вони не шкідливі, але коли їх забагато, може бути така епідемія цих шкідників в лісах, а от кажани це регулюють. Проєкт підвищення екологічної обізнаності у місцевих громадах шляхом спільного збереження кажанів у прикордонних районах Угорщини, Словаччини, Румунії та України стартував минулого року та триватиме до березня 2020-го. Окрім того, що ми встановлювали бетбокси для кажанів, ми також ще встановили гніздові конструкції для різних видів птах, які проживають також на горищах, для того, щоб зробити комфортним спільне проживання кажанів та птахів. Окрім цього, у нас в проєкті значна увага приділена інформаційній кампанії. Ми провели близько 11 воркшопів по виготовленню якраз цих бетбоксів для школярів. В наших заняттях прийняло участь близько 300 дітей. Також ми проводили круглі столи з питань захисту кажанів в Закарпатській області. А також у нас стартувала в квітні виставка «Повітряні акробати ночі», яка курсує зараз на ротаційній основі по Закарпатській області. Також одним з важливих напрямів роботи є розвіювання міфів, через які люди негативно ставляться до кажанів. Перший – це міф дуже такий поширений, що вони заплутуються в волосся дівчат. Насправді, таких випадків у нас, я не знаю конкретних, не було. Раніше у Франції було модно високі перуки носити, які пропускали ультразвук, і десь кажан міг випадково налетіти на таку перуку. Ну, сучасні дівчата такі не носять зачіски. Другий міф – це, що вони п'ють кров. Є два види у Південній Америці, які з великої рогатої худоби можуть всмоктати вночі кров, але не в нас вони ці види. А третій новий міф, що ніби кажани переносять коронавірус. Насправді наші кажани не переносять його, або якщо вони переносять якісь інші хвороби, то їх зато й не треба читати руками, щоб не поцарапались, не захищались. В межах проєкту видали й декілька книг про рукокрилих. В них автори детально розповіли про важливість цих ссавців у природі, їх види та етапи життєдіяльності. До кінця року також планують розробити онлайн-мапу та встановити попереджувальні таблички біля місць проживання рідкісних видів кажанів.